Тернополянку Віру Зарихту виховували у християнській сім'ї, тому коли на старості років залишилась майже сама, переконана – ближньому треба допомагати. Сьогодні жінка доглядає за двома старшими сестрами, одна з яких прикута до ліжка. А ще допомагає колишнім політв'язням. Я хочу, щоб та людина була щасливою завжди, щоб вона посміхалася так, як всі повинні посміхатися. Молоді, звичайно, забували про те, а тепер старші люди, мені дуже важко. Я одинока також, але я не думаю все, що я одинока. Я все думаю, що біля мене повно друзів. Мене всі вважають, всі мене жаліють також. Я кажу, не жалієте, бо я так, як думаю, що то я повинна робити, то, а не хтось. Проект «Домашня опіка» забезпечує догляд 55 одиноких пенсіонерів. Для них і організували благодійний обід, аби відтворити атмосферу родинного свята. Всі не змогли прийти, тому що є багато людей, які є прикуті до ліжок і є тяжкохворими, де, власне, наш соціальний працівник приходить і тільки може надавати через свою присутність допомогу їм вдома. Чотири соціальні працівники своїх підопічних відвідують щоденно, надаючи їм різнопланову допомогу. В першу чергу це добре слово. Завжди, коли ми приходимо, стараємося з позитивним настроєм прийти, щоб люди відповідно від нас заряджалися якимось позитивом. Фактично нема кому більше допомогти. Дуже приємно, коли зустрічаються такі люди, розказують про свої біди, про все. У мене також є дві сестри старших за мене, я їм допомагаю. Хоча я сюди йду не тільки заради себе, а за них ще. Бо мені дуже приємно, що тут є такі капсуга, такі приємні люди. Так можуть пояснити тобі, що ти захочеш спитатися, вони тобі все поможуть. Отримали допомогу від Карітасу і майже сотня самотніх стареньких, які не входять до проекту. Традиційно двері благодійного фонду відкриті для усіх, хто цього потребує.